Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні у нас ще одне розмовне відео, надіюсь, воно буде цікавим для вас, а також корисним. Тому запасайтесь чайком і час почнеться. Сьогоднішнє відео буде зв'язане з косметикою, але основна тема буде інша. Я хочу сьогодні поговорити про косметику, яка відноситься до російських брендів, але яку досі ми можемо зустріти на полицях магазинів або в інтернет-магазинах. Коли я готувалася до цього відео, я зрозуміла, що реально в мене є також якісь приклади косметики, яка відноситься до цих брендів, і це насправді дуже неприємно. Тому давайте не будемо спонсорувати окупанта і краще запам'ятаємо, які бренди не потрібно купувати. Тому готуйте телефони до того, щоб робити скріни, але якщо скріни ви не будете вспівати робити, то всі ці бренди я вкажу внизу в описі. Отже, рух на те, щоб забороняти російську продукцію, у нас почався ще в 2014 році. Я думаю, багато хто з вас пам'ятає, коли в магазинах продукти позначалися прапором українським або російським. От. Але так само багато є брендів, які, наприклад, вдаються до різних таких махінацій. І коли навіть ми читаємо опис, де зроблений той чи інший продукт, може бути написано якась зовсім інша країна, там Естонія, або там, не знаю, Польща, або ще якась країна. Але насправді такі бренди, вони просто ніби як створюють такі фейкові, ну не фейкові, але створюють як компанії за кордоном, і фактично під ім'ям цих компаній вони продають продукцію, яка є з Росії у нас в Україні. Стосовно косметики, також що важливо знати, те, що банально можна відрізняти таку косметику по штрих-коду, що штрих-код буде починатися з 460. Потім або 461, 62, ну тобто так до 469 включно, це 100% зроблено в Росії. Якщо ж є такий варіант, коли, наприклад, компанія, яка з Росії, але створила компанію в іншій країні і під нею продає свої продукти в Україні, штрих-код буде іншим. Але тут варто звертати увагу на текст мілким шрифтом, тобто де потужності виготовлення, де виготовляється, або банально навіть на мову, яка на упаковці, тому що іноді прям на фронтальній частині упаковки може бути написано російською мовою. Ну, звертайте на це увагу, краще перевірити лишній раз, ніж купити таку продукцію. Яка ж косметика відноситься до російської і яку ми можемо побачити в наших магазинах? Деякі бренди вам гарно знайомі, тому я назву декілька. Це чорний жемчуг, чиста лінія, бархатні ручки, Оберлік, вся сіть Брокарт, тобто магазини, де продається багато різної косметики, але, вочевидь, володіє цим всім особа з Росії. А потім рецепти бабусі Агафії, Estelle, Organic People, Beauty Farm, Rox, Natura Siberica, Lumine, Vivienne Sabo, Avon і Salvatore Ferragamo. Тобто, я думаю, ви почули тут декілька брендів, які вам знайомі. Можливо, щось навіть у вас є і зараз. Бо, наприклад, стосовно Lumine, Avon і Salvatore Ferragamo, я навіть не знала, що це насправді походження з Росії. Ось. Ще таку штуку я помітила, коли дивилась, готувалась до цього відео, що як можна зрозуміти, чи косметика російського походження. Якщо, наприклад, ми беремо там, тут є такий бренд, там оці рецепти бабусі Агафії, у них не сильно дуже добре
видно з фантазії. Тому, якщо ви десь будете зустрічати будь-які назви з ім'ям Агафія, це, скоріше всього, буде той самий бренд. Так само з словом «органік». Наприклад, там у них є «organic people», «organic планета органіка». Тобто, знову ж таки, вони вчепились в одне слово «органік», «органіка». І от всі якісь варіанти, які можна придумати, навколо того слова стрибати. Якщо ви таке бачите, скоріше всього, це теж та сама фірма. Але можете перевірити. Ви їхали до іншої країни, яку теж не потрібно фінансувати. І це саме білоруська косметика, яка теж є на полицях наших магазинів. Ви можете її бачити. Деякі бренди, вони не такі відомі, як, наприклад, з російських, типу там Avon Domine, але якісь зустрічаються і на сайтах типу мейкапу, і в магазинах. Тому ось такі бренди, які ви можете побачити. Самий популярний – це Belita Vitex, Lilo, Claire Cosmetics, Iris Cosmetics, Markel, Floraris, Miss Perfect, Release, Stem Cells і Sativa. Крім таких компаній, які виробляють якусь свою продукцію, або власники цих компаній, вони є з Росії. Так само є компанії, які не обов'язково можуть бути з Росії, але вони досі там працюють, досі там заробляють гроші, а це значить, що вони досі платять там податки. От, які ж тут компанії відзначились? Rexona, Dove, Axe, Camay, Sunsilk, Clear, Timotei, Always, Tampax, Gillette, Head & Shoulders, Pantene, Fa, Taft, Brilliance, Indola, Shampoo, Colgate і Palmolive. Дуже багато брендів, які в нас є, дуже багато брендів, якими ми, скоріше всього, деякими можемо користуватись. От, на жаль, вони вирішили, що не потрібно виходити з такої країни-агресора, і можна далі там працювати і платити податки цій країні. Якщо ми зараз вже дізнались про компанії, які краще уникати, є компанії, які можна не уникати, і можна радісно їх купляти і користуватись. І, в принципі, можна ними заміняти всі ті, які були названі до цього. Це багато таких брендів, можливо, не всі, але от парочку з них всі ви зможете побачити. Парочку я назву, це такі як L'Oréal, Garnier, Maybelline New York, Cacharel, Armani, Lancome, Vichy, La Roche-Posay, Redken, Kérastase, Old Spice, Olay, Herbal Essence, Clinique, MAC, Too Faced, ну і всі інші. Це хороша новина, тому що серед цих брендів дуже багато таких, які реально вони хороші, реально ми ними користуємось. І це дуже круто, що вони зразу зрозуміли ситуацію і показали свою позицію, і зразу вийшли з Росії. Тому такі бренди можете купляти і не переживати ні за що. Ось. Стосовно всіх же попередніх, ви можете сказати, ну, а що ж робити? Тобто, якщо там так багато брендів, які або з Росії, або з Білорусі, або вони не вийшли, то що ж з ними робити? Насправді все індивідуально, тому що нікого змушувати ні до чого не варто, але я намагаюся, наприклад, максимально уникати таких брендів. Бувають ситуації, коли немає іншої можливості, або ще щось, або в мене вже, наприклад, були продукти якоїсь цієї фірми до того, як про це я дізналась, то я не викидаю їх, чесно скажу. Просто я для себе розумію, що от цей продукт закінчиться, і я вже не буду купляти цю фірму. Тобто я про неї знаю, і це мій вибір її не підтримувати. Також вважаєте це шкідливим підтримувати такі бренди, які або з Росії, або з Білорусі, або вони не вийшли з цих країн.
то просто ви ігноруєте і купляєте інші бренди, і нічого страшного. Радує те, що є багато компаній, які вийшли, і їм прям респект. Також є ще одна група компаній, це саме українські косметичні компанії, але я думаю, про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Не засмучуйтесь, якщо якісь продукти цих фірм у вас вже є, це ваш вибір, що з ними робити, чи довикористовувати, чи викинути прямо от після цього відео. Знайте просто про ці бренди і робіть правильний вибір. Я вам дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки. Це все допомагає піднімати мій канал вище в YouTube, більше людей його тоді бачать. І тим самим ви також підтримуєте розвиток україномовного YouTube і українського контенту. Тому дивіться все українське і побачимось в наступних відео. Бувайте!